Дам тобі одну пораду, якщо матимеш справу з катайцем. Ніколи ні жартома, ні погрозою не насміхайся з драконів чи їхньої імперії. Я бачив, як один іноземець спробував це зробити в чайному будиночку. Його життя після того вимірювалося секундами, і жодної краплі чаю не було розлито. Вони, знаєш, дуже охайний народ. У цьому відео розповім про усі види драконів, які мешкають в імператорських палацах Катая. Але спершу хочу подякувати тим, хто вже підтримує канал. Ваша допомога дозволяє створювати якісний контент. Усі посилання на підтримку, як завжди, перед вами на екрані та в описі під відео. Заварюйте чайочок, починаємо. Великий Катай – це величезна і неймовірно могутня імперія, що лежить на сході світу за темними землями, горами скорботи та великою пащею. Вона охоплює територію більше, ніж Імперія, Бретонія та багато інших держав Старого Світу разом узятих. Її землі вкриті гігантськими містами з безліччю мешканців, якими правлять дракони. Небесний імператор Ксен Ян, його дружина місячна імператриця Квай-Інь та їхні діти. Вони старші за більшість богів і існували ще тоді, коли планета була холоднішою, задовго до того, як стародавні прийшли і наблизили її до Сонця. Хоча катайські дракони є віддаленими родичами так званих західних драконів, вони належать до зовсім іншої гілки, про що свідчать їхні безкрилі зміїні тіла. Коли стародавні зігріли світ, дракони обох ліній важко переносили зміну клімату, і багато хто з них був змушений впасти у сплячку. Ті ж, хто знайшов містичний острів Ултлан, вступили в контакт з іншими творіннями стародавніх – ельфами. Вони потоваришували, навіть дозволивши деяким їздити на собі верхи. Натомість дракони Катаю, що самі правлять творіннями стародавніх, зневажливо дивляться на саму думку дозволити смертним сидіти на їхніх спинах. До речі, це ставлення поширилося і на катайців, які з презирством відносяться до ельфійських вершників. Катайці знають білий місяць Мансліп під назвою Юей-Ін і вважають, що він тісно пов'язаний із місячною імператрицею. Деякі легенди розповідають, що Квай-Інь народилася саме там і є останньою представницею раси, яка колись мешкала на його холодних білих континентах. Кажуть, вона прийняла подобу катайського дракона, аби спуститися у світ смертних, де зустріла Ксен Яна і навчила його мистецтву зміни форми, передавши цю силу також своїм дітям. Найдавніші записи про Катай згадують чоловіка та жінку, які разом мандрували серед стародавніх людських племен Далекого Сходу, об'єднуючи їх, а коли хаос почав охоплювати світ, вони стали на захист своєї зростаючої держави. Про чоловіка казали, що він мав незрівнянну красу і силу, про жінку, що вона була втіленням співчуття та мудрості. І сьогодні, як і в ті прадавні часи, місячний дракон є противагою палаючій силі та вогню небесного дракона. Там, де він уособлює стихію Ян, світлої магії, вона втілює стихію Інь, темного чаклунства. Місячна імператриця насолоджується спілкуванням із простими людьми, іноді щоб допомогти їм, а іноді з причин, відомих лише їй самій. Та все це завжди відбувається з тіні під покровом анонімності. Кажуть, вона оплакує кожного загиблого сина Катая. Через це вона нерідко сходить зі свого трону і переміщується серед смертних, переодягнена в просту цілительку, щоб урятувати тяжкохворих лише для того, щоб потім безслідно зникнути. У Небесному дворі шепочуть, що здобути її прихильність можна лише через майстерність у стрільбі, скритність або виняткове милосердя. Небесний дракон або імператор драконів Ксен Ян мешкає у небесному місті, що ширяє над столицею Вейдзін, розмірковуючи про долю імперії. Цікаво, що історичні записи згадують імена кількох різних імператорів Великого Катаю. Цю невідповідність пояснюють тим, що вчені західних земель сплутали численні титули, якими катайці називали одного й того самого імператора. Вони не розуміли, або, можливо, й не могли зрозуміти, що Великим Катаєм упродовж усієї історії правила не династія смертних володарів, а одна й та сама безсмертна істота – дракон.
дракон, здатний змінювати свою подобу. Суспільство Катаю не вважають їх богами, і вони не вимагають поклоніння. Вони надзвичайно могутні істоти, правителі за магічним і природним правом, а не через якусь божественну таємничість. Вони не тирани і не відчуджені аристократи, а наставники та захисники свого люду. Вони не бачать сенсу у створенні дисбалансу між смертними і собою, адже постійна загроза хаосу здатна знищити їх усіх. Поєднання численної переваги їхніх армій, могутньої магії та нищівної артилерії могло б дозволити Великому Катаю підкорити землі далеко на захід від своїх кордонів. Але для них достатньо правити і оберігати вже свою і без того грізну імперію. Місячна імператриця та імператор драконів мають 9 дітей, також безсмертних катайських драконів, здатних змінювати подобу. Саме їм або їхнім вірним васалам доручено безпосереднє управління Великим Катаєм. Деякі з цих драконячих принців мали власних нащадків, зокрема від людей. Їх називають дракононародженими, тими, хто має спорідненість з імператорською династією та володіє магічними силами. Але в цьому відео ми зосередимо на самих драконах. До речі, верхові тварини дракононароджених мають доволі незвичний вигляд, і про них кажуть, що у їхніх жилах тече кров драконів. Лунма або духи цілінь – рогаті конеподібні істоти з лускатими крилами та шкірою. Їхня назва в перекладі з катайської буквально означає «драконовий кінь». Швидші за звичайних коней і здатні пронизувати ворогів рогами. Лунма є найкращим вибором для літаючої важкої ударної кавалерії Великого Катаю. Проте в них є і суттєвий недолік. Кожна лунма прагне повернутися до небесних гір центральних провінцій, і відомо, що вони можуть вирушити туди навіть у розпал битви. Та їхню слухняність можна забезпечити обрядами ян. Штормовий дракон також знана як володарка штормових вітрів або верховна матріархиня Наньгао. Її ім'я Мяоїнь, старша з живих дочок імператорської родини та улюблениця небесного імператора драконів. За переказами, лише батько мав силу змусити її посміхнутися. Та попри відстороненість і небесну велич, Мяоїн не позбавлена людських рис. Передусім ревності старшої дочки, яка прагне довести свою вартість батькові перед заздрісними братами і сестрами. Холодна і відсторонена навіть за мірками драконів, вона століттями стоїчно несе свій урочистий обов'язок – правління над північними провінціями, відколи сам небесний імператор доручив їй оборону Великого Бастіону. Мяоїнь одержима люттю до сил хаосу і відома своїм невтомним запалом у захисті північного кордону. Її впевненість водночас сила і слабкість. Вона занадто горда, щоб приймати допомогу навіть від рідних, через що навіть під час родинних зібрань вона тримається осторонь. Та Великий Бастіон – це немов хребет штормового дракона. Він має залишатися непохитним і міцним перед будь-якою загрозою. Поки цей щит стоїть, Катай процвітає. Тож Мяоїнь пильно стоїть проти орд хаосу, бо лише порядок є справжньою відповіддю на хаос, а з порядку постає гармонія. Лі Дао, знаний як вогняний дракон, а також як володар палаючих вітрів та володар Фенікса, є грізним правителем південних провінцій. Йому випала нелегка доля – охороняти південні кордони імперії від постійних загроз з боку Інда та підступних нагів Хуреша, чиї війська не раз намагалися прорвати оборону через джунглі та гори. Лі Дао славиться своєю запальною вдачею і гордістю, що палає, мов саме сонце. Він відверто заздрить своїй сестрі Мяоїн та славі, якої вона зазнала, обороняючи Великий Бастіон від хаосу. Адже вогняний дракон переконаний, захист півдня не менш важлива і не менш тяжка справа, гідна тієї ж пошани. Та навіть йому доводиться часом миритися з тими, кого він зневажає. Так, попри глибоку неприязнь до короля мавп, що мешкає у Небесних горах, вогняний дракон не раз змушений був укладати з ним хитке перемир'я, закликаючи на допомогу його диких мавп'ячих воїнів. Ця вимушена співпраця для захисту Катая є джерелом нескінченного глузування та розваги для мавп'ячого короля.
Юаньбо – нефритовий дракон, також знаний як володар метеоритних вітрів. Він править зі своєї столиці великого торгового міста Шан-У, розташованого у відносно безпечних центральних провінціях, серед родючих земель, де перетинаються численні великі річки та дороги Небесної імперії. Однак нефритовий дракон також керує Вейдзінем, столицею Великого Катаю. Розділені володіння Юаньбо відображають його подвійну роль у державі. Як володар нефритового двору, він керує політичним і економічним серцем імперії, тримаючи під контролем безкрайній чиновницький апарат із палацу Сувоїв у Шан-У. Водночас, очолюючи небесний двір у Вейдзіні, Юаньбо керує чарівниками Катаю, зокрема могутніми астромантами. Також він виконує і активнішу роль головного шпигуна, через що його шанобливо, але з острахом називають катом імператора. Там, де падає клинок Юаньбо, там говорить сам імператор-дракон. Серед усіх драконів саме він найдосконаліше володіє людською подобою. Холодна, незворушна постать із очима, в яких ховається нелюдський розум. Його мова тверда, як нефрит, а майстерність у магії беззаперечна. Юаньбо – найвидатніший чарівник серед дітей імператора, а його влада поступається лише його батькам. Коли день обертається на ніч, він плете свої інтриги, керуючи невидимою мережею агентів і шпигунів, що стежать за кожним рухом чиновників та губернаторів. Жодна змова не минає його уваги, очі нефритового дракона повсюди. Його методи можуть здаватися жорстокими, та заради гармонії Катаю він без вагань вириває зло з коренем. Як перший серед потомства, Юаньбо користується повагою братів і сестер, адже саме він підтримує лад у державі та втілює волю батька в життя. Для інших він здається нудним адміністратором, проте його влада простягається значно глибше, ніж будь-хто з них здатен збагнути. Морський дракон, також відома як володарка Нефритового моря та адмірал флоту, править зі свого величного портового міста Фучоу. Інь-інь найвідкритіша та найекспансивніша серед усіх катайських драконів. Під її владою східні провінції стали вікном Катаю у зовнішній світ. Торгівці, мандрівники та дипломати з усіх кінців світу прибувають до Фучоу, і тому це місто вважають, можливо, найкосмополітичнішим у всьому відомому світі. Тут можна почути безліч мов, проте найбільше представлено кораблів вищих ельфів. Втім, допитливість Інь-інь та її прагнення розширити вплив Катаю не завжди приносили успіх. Колись вона наказала своїм арміям вирушити у вторгнення до південних земель, бажаючи поширити гармонію та владу імперії на нові території. Але похід обернувся катастрофою, і вона втратила увесь флот. За цю невдачу імператор драконів суворо докорив Інь-інь, і знадобилося понад 100 років, щоб великий флот Катаю відновив свою міць. Проте вона не втратила свого прагнення до відкриттів та впевненості, що справжня сила Катаю має сяяти далеко за межами його берегів. Залізний дракон Джаомін править із могутнього міста Шан'ян, яке багато хто вважає воротами між Заходом і Сходом. Він відповідає як за захист рубежів Небесної імперії, так і за підтримання порядку серед пустельних кланів Катаю. Його володіння менш хаотичні, ніж у інших регіонах, проте й менш захищені. У західних провінціях мешкають звірі та люди усіх видів, а також часто відбуваються набіги скавенів та огрів, а Велика Паща і досі залишає свій великий спотворений вплив. Шан'яну вирушають численні торгові каравани, і якщо вони успішно повертаються, залізний дракон здобуває багатство та престиж. Це має для нього особливе значення, адже сам імператор-дракон приділяє йому дуже мало уваги. Колись щойно коронований тиран Грізос Золотозуб зустрівся з Джаоміном та жартома згадав свої складні стосунки з батьком, коли він убив і з'їв його, щоб посісти трон. Свита Джаоміна обурилася, та сам залізний дракон мовчки глянув на нього, а потім вибухнув реготом. Того ж дня було відкрито нову еру торгівлі. Тепер каравани Великого Катаю могли вільно проходити через землі племені Золотозубів, сплачуючи мито ограм.
Хоча Джаомін поступається сестрі у бойовій майстерності, натомість він є видатним алхіміком, чия пристрасть до цього мистецтва породила товариства металевих магів у його володіннях. Це тривожить нефритового дракона, який вбачає у незалежній магії загрозу для Катаю. Та сам Джаомін прихильно ставиться до чаклунів і охоче приймає їх при своєму дворі. Зі столиці західних провінцій експедиції вирушають у пустелю викривленого каменя. Хтось не повертається, а хтось приносить дивовижні руди для місцевих кузень. Тоді залізний дракон, немов справжній алхімік, занурюється в експерименти, удосконалюючи майстерність і пізнаючи таємниці арканної металургії. Дивні елементи пустелі лише посилюють його захоплення та розуміння алхімії. Брати і сестри ставляться до нього з підозрою, вважаючи, що роки серед пустель, насичених варп каменем, затьмарили його розум. І справді, залізний дракон часом непередбачуваний і ексцентричний, що тривожить решту родини. Та жодних доказів його безумства немає, радше нерозуміння. Адже, на відміну від холодних і відсторонених родичів, він близький до смертних, може розділити з ними жарт чи келих вина. Це здобуває йому відданість воїнів, але віддаляє від рідних. І тільки місячна імператриця захищає свого сина, визнаючи його заслуги попри порушення гармонії в родині. Бо хоч дехто й бачить у ньому відбиток безумства, залізний дракон залишається невтомним захисником Катаю, майстром алхімії та знань металу, володарем, чиї провінції стоять непохитно, мов залізний бастіон. Легенди оповідають про скавенів, яких вивергає з себе гігантська паща великого чорного дракона, що згорнувся клубком у самій землі. Інші легенди говорять, що дух дракона спить, перебуває в пастці, мертвий або ж спочиває під великою рікою дракона. Та істина інша, дух дракона звали Шиямі. Вона була першою імператорською дочкою, проте вона померла з невідомих причин ще до народження більшості своїх братів і сестер. Її описують як істоту в порцеляновій масці, розділеній на половини інь та ян, з водянистим сяйвом, що пробивається крізь бліду шкіру під нею. Її довге волосся спадає, немов потоки води, що розтікаються берегами річки, а очі холодні, блакитні і безжиттєві. Минали довгі і буремні століття після Великої катастрофи, коли хаос уперше ввійшов у світ Малуса. Катайські дракони Небесної імперії відчайдушно боролися проти легіонів демонів, які вторгалися на їхні землі. Та Ксен Ян знав, його рід не зможе самотужки протистояти темряві, тож звернув свій погляд на людей, на розрізнені племена, що жили в його володіннях, аби об'єднати їх під одним стягом. Ксен Ян довірив командування арміями своїй старшій дочці – Шиямі, найулюбленішій зі своїх дітей на той час. Та попри всю її мужність і непохитність, гордість стала її прокляттям, бо вона відкинула застереження батька про те, що хаос неможливо здолати лише силою меча. Замість цього вона зібрала свої легіони і вирушила на північ, туди, де розпочиналися безкраї пустки хаосу, маючи намір розтрощити руйнівні сили у їхньому власному спотвореному царстві. Темне чаклунство богів затьмарило її розум. Шиямі побачила у власних воїнах потвор хаосу і у нестямі винищила їх. Коли вони вирвалися із царства хаосу, демонічна магія вже спотворила її та рештки війська. Вони постали перед світом як химерні створіння. Мяоїн, побачивши їх біля кордонів Катаю, прийняла сестру за демонічного лорда і негайно підняла війська, щоб зупинити загрозу з півночі. Небесний дракон кинувся втрутитися, та було вже запізно. Спустившись на прокляте поле битви, Ксен Ян побачив, як воїни Наньгао оточують поранену Шиямі. А коли чари розвіялися, Мяоїнь з жахом усвідомила, що наказала вбити власну сестру. Не в змозі врятувати Шиямі, імператор зв'язав її дух із суттю великого Катаю, доручивши їй вічно охороняти підземний світ – 10 дворів Шаїша. Місячна імператриця Квай-Ін, розбита горем, затьмарила спогади всіх, хто бачив загибель Шиямі, створивши легенду про духа дракона, що спить під великою річкою. Жоден підданий не мав пам'ятати її імені, бо правда про загибель і спотворення
управління хаосом могли розколоти імперію та відкрити двері для демонів. Навіть Мяоїн та її брати і сестри, можливо, досі і не знають усієї правди. Історії ще двох інших дітей з цього роду залишаються невідомими, або, можливо, їхня доля теж прихована магією матері. Але була ще одна з молодших дітей, яку звали Шеньцзу. Старша сестра Мяоїн, із якою вона мала особливий духовний зв'язок, описувала її як втілення світла і надії. Зв'язок між ними має символічний характер, оскільки Мяоїн уособлює інь – темряву, тоді як Шеньцзу є ян – світлом. Проте Шеньцзу була втрачена для своєї родини після того, як вирушила за межі Нордських гір, ймовірно, у пустки хаосу. За словами її брата Джаоміна, залізного дракона, бог-ведмідь Урсун із Кіслева був свідком її долі. Після зникнення світло згасло, і темрява поглинула двори Катаю. Інші дракони не знайшли розради, але вірять, що з її поверненням і силою світла у Катаї знову настане рівновага. Як бачите, далеко не весь лор прописаний для кожного з дітей імператорських драконів. Історія продовжує змінюватися просто зараз у Warhammer The Old World. А тепер питання до вас, який із представлених драконів ваш улюблений? Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку, якщо ж ні, то теж ставте. І з виходом майбутнього розширення для Total War Warhammer 3 ми обов'язково повернемося до цієї теми. Новини та анонси ви можете знайти в моїх телеграм і Discord спільнотах. Скоро побачимося.